Old School – це представник Харківської області, це Харківський університет внутрішніх справ, тренер, я дивлюся, Кушніренко. Ну і Куц Нікіта, я вам скажу, досить досвідчений спортсмен, це спортсмен тренера Володимира Пішеніна. О, це його перший чемпіонат України по дорослим, але в юніорах він виграв все. Ми бачимо одразу, що він вперед. Куц Нікіта, мабуть, буде фаворитом цього бою, але це ще ми вже розуміємо, що це не факт, що він його виграє. Так, ну ми вже сьогодні бачили поразку одного фаворита. Звісно, це не означає, що всі фаворити сьогодні посипляться. Так не буває. Але ні. Сюрприз, я думаю, ще буде сьогодні. Може бути, так. Бачимо, що Нікіта так придивився, зараз прихопив. Так, і... так, і починає нагнітати. Закінчується перша хвилина. Ну, поки що Куц досить спокійно реагує на тиск суперника. Так, він бачить. Тримає дистанцію. Так, обманює. Дуже добре, від ударів, дуже добре відчуває ринг. Так, дистанцію, Нікіта. Так, бачите. Дуже. Ну і так, переходить вже в контратаку. Так, дуже велика, висока швидкість. Так, удари колінами, за захват голови. Але Артур не тіряється, він іде вперед, він наносить свої удари і намагається все-таки десь переломити ситуацію. Нікіта не дає йому це зробити. Наносить дуже чіткі удари в клінчі. Так. Щось протипоставити цьому, поки у Артура не виходить. Проводять порядок амуніцію Артура Губенка, суддя. Бачимо, що... Ну, Куц дуже впевнено працює на дистанції. Так, дуже впевнено, він бачить все суперника. Артур відповідає, намагається якось ситуацію вирівняти. Але він дуже багато програє в клінчі. Так, але що мені ще подобається в обороні Нікіти, що він таке враження, що він дуже легко захищається, він просто тримає дистанцію, а потім різко зближається, так, входить так, в клінч. Так, він провалює суперника, а потім починає свою атаку. Причому зовні це дуже легко виглядає. Насправді це, звичайно, як кажуть, не один рік роботи над цим. Да. І рухається дуже так, от, знаєте, враження, що він буквально кожен нерв суперника відчуває, прораховує його дії. Це відчуття дистанції, таймінгу, це все дає про себе взнати. Я думаю, що перший раунд тут не викликає сумнівів, що він за. Так, мабуть, все таки так. Не будемо Нікітою якісь Куцом висновки робити, але я думаю, що перший раунд був за. Ми говоримо те, що ми свої думки вголос, як кажуть, озвучуємо. Досвід все-таки дає себе знати в юніорській. Він пройшов мініорські чемпіонати Європи і світу по юніорстві. Ну... А тобто еволюційна розвиток спортсмена. Так, він йшов пошагово. Пройшовши step всі вікові категорії. Да. І так, другий крок раунд. За кроком йшов до своєї цілі. Ну, знову бачимо, що Губенко йде вперед, але Куц абсолютно на це реагує спокійно і адекватно. Бачите? Вже так, Губенко. Бачите, він дождався, я так і знав, зараз щось буде коліно на зустріч. Дуже болючий удар, це дорослі, вони працюють без жилетів, ну, то есть, відкритий живіт, ребра, то есть, здувається, дивиться, дуже двоєчка гарний раз, удар, другий, так, між рук.
І тут же перевод. Бекфікс. Дуже різнообразна техніка. Зараз паузу видержав. І все, зробив паузу, вийшов, десь прижав, потрібно відпочити. Не форсує він події, все робить, як кажуть, він надо по ділу і дуже грамотно. Перемоги скільки потрібно, ще буде третій раунд. Він молодий спортсмен. Якщо я не помиляюсь, чи є ще й 18. Ну, треба віддати належне і Губенко, він не зважаючи на що все. Ні, він іде вперед, він намагається щось зробити. Як кажуть, гне свою лінію. Так, інше він... питання, що далеко не все в нього виходить. Я вам скажу, бій доволі інтенсивний. І я так розумію, що Губенко Артур більш зрілого віку. Не завжди технічна підготовка може принести результат. Звичайно. Ну так, переграє на дистанції дуже здорово Куц Губенка. Так, він дуже грамотно рухається. Міняє стійки, міняє позиції. Напрямки виходять то вліво, то вправо. Напрямки виходять то вліво. І по ньому дуже важко попасти. Ми бачимо обличчя його тренера, воно спокійне. Бо я знаю цього тренера, якщо в нього щось не виходить, то це чує весь зал. А сьогодні він мовчить, значить все так, гаразд. Так, а зараз він спокійний, значить все гаразд. Тобто, по його голосу можна оцінювати, що відбувається в ринку. Так, так, так. Емоціональний. Бачите, ну, клінч, удари колінами. Ну, і знову перевага в клінчі у Губенко Куца. Артур нічого не може цьому... заподіяти. Ну, бачите, як на мене, Володимир Кишенін вийшов спокійний. Як... Я думаю, що другий раунд ще більша була перевага Нікіти. Так, десь Губенко Артур намагався щось зробити, але... Ні, він робить все, що може. Йому, так, не, так, до нього так, претензій так, не може бути, він бореться, старається. Рівень спортсмена з синього кута, ну, вищий. Для Артура це буде... Хороша школа, хороший досвід. Я так розумію, він курсант Харківського університету внутрішніх справ Губенко Артур і почав, мабуть, тренуватися не так давно. Тобто він тренувався, що в нього і досвіду, і стаж занять значно менше. Ну, але дані в нього хороші. Дані хороші, він дуже сильний фізично. Ну. У нього непоганий тренер Кушніренко Руслан Черніков. Я думаю... І ще якийсь рік, і він буде показувати досить гарні результати. Показують президента Вінницької Федерації. Так, третій заключний раунд. Так, ну, Губенко бачу. Продовжує йти вперед. Так, але Нікіта одним рухом і вийшов, і вже і зайняв більш вигідну позицію, і все, і опять розвернувся. Десято, і все, він як вуш крутиться, дуже важко по ньому попасти, і сам займає більш вигідну позицію і наносить свої удари. Так, Артур йде, намагається атакувати, але більш, ну, прямолінійно це все робиться. Нікіта уходить з-під зони атаки і починає свою. Ми бачимо, що як і в перших двох раундах Куц диктує супернику свої умови. Так, він спокійно доводить цей бій до кінця. Пливе в гавань під назвою «Перемога», так? Так. Ну, але Губенко, бачимо, він до кінця бореться і намагається показати, що він також щось вміє в цьому так, виді так, спорту. Так, він бореться, він б'ється, він... Ну, як справжній боєць. Так, так, він не може не битися, але він же ж представник університету внутрішніх справ.
а там слабих духом людей не дуже терплять. Туди їх не беруть просто. Так. Як кажуть, так. В принципі там зараз не можна. Нікіта розбиває всі позиції, вже розуміє, що осталася одна хвилина, вже нема чого берегти сили, потрібно. Ну, а тим не менше, Нікіта повністю до кінця тримає план на бій, він не форсує події, знаєте. Так, він не форсує, так. Не ставить за мету здобути дострокову сили перемогу. Сили також потихеньку покидають обох спортсменів. Ну, я так думаю, зараз він пройде збори. Збори будуть в Таїланді, вони їдуть в лагерь. Там дуже сильний лагерь з тайцями, їх там будуть... І кроси 10-кілометрові зранку, і 2-3 тренувки в день, будуть спаринги, бої, ну, його підготують фізично так, що ви навіть собі не представляєте. Ну, видно, що Нікіта вже, як кажуть собі, награє тут різні так, комбінації. Він розуміє, що він виграв, і він вже просто якісь комбінації пробує. Гонг застає в атаці Артура Губенка. Ну і ми вдячні Губенку також за цей бій, тому що так. Він, як кажуть, залишив все, що міг, все, що може на даний момент. На даний момент, да, ну. Нікіта довів свою перевагу, що йому тут... Це досить легка вагова категорія, тут конкуренція в них не дуже велика, так що... Взагалі тут в цих вагових категоріях 51-54 виступають бійці, ну, яким тільки виповнилися там 17-18 років. Далі вони будуть потихеньку переходити в більш важкі вагові категорії. Ну, тут що... спортсменам, які вже, скажімо так, за 20 і далі, важко в такій вазі тримати себе. України вагові категорії до 54 кілограмів оголошується боєць із синього руда Куцнікіта, Одеська область. Ну, я думаю, тут оголошення чемпіона не було інтригою ні для кого, тому що всім було очевидно, хто тут чию руку підніме. Переможе, так, да. Якщо в першому бою там... Ну, він ще до бою був фаворитом цього ну, так, бою. Він...